55 їй виповнюється. Таїсія Повалій. Кошечка. Кошечка, нагадаю, 5 років тому вона втекла з країни. Вона потім полишила партію регіонів. Подивіться, яка гарнюня на екрані. Таїсія Повалій. Дуже гарно, як для 55 виглядає. Гарно. Так, Пластика і хороша. дуже класно вона так само виглядала після анексії Криму, коли виступала дуже гучно на концерті, присвяченому Дням Росії. Крим російський, лучший город і так далі. Такі от лунали з її вуст слова. І вона дуже класно виступала в анексованому Криму, де, нагадаю, по сьогодні влаштовують обшуки в будинках кримських татар, в будинках проукраїнських активістів і так далі, і так далі, і так далі. Можна язвіть скільки влезет, але 10 грудня в неї анонсований концерт в Палаці України. Я і не заздрю, якщо чесно. Враховуючи на те, що 13% фріків проголосували за ту партію, яку ми вже знаємо, платформу «За життя» ж, вірно? Бо я їх трошки плутаю. Так, та вони там розлучилися. Так, то я певен, що Палац Україна буде забитий. Палац Україна буде забитий, так само, як і Палац Україна був забитий під час концерту Ані Лорак минулого року. І я нагадаю вам, друзі, Ані Лорак так само виступала на багатьох концертах, які за звитягу російської армії. І я чітко пам'ятаю цей день, коли був День військово-морського флоту, і Ані Лорак стояла на сцені під час заходу, який був присвячений Дню військово-морського флоту, і кричала: «Добрий вечір, Санкт-Петербург! Добрий вечір, мої любимі, з праздником!» І вона оце кричала, співала там, ну а потім прийшла в Палац України, який був, Олеже, вщент забитий людьми, які за нею скучили і прийшли на концерт. Такою є наша країна, дуже контрастна, на жаль. Мені знаєте, як це пояснювали, цей феномен? Що у нас інформаційних телеканалів 9% серед усіх, а серед цих 9%, здається, вже 6 чи 7 проросійські. Ну, з проросійським нахилом. Власниками якого є пан Медведчук і його соратники. От тому то і проблема, що, знаєте, що мене здивувало днями, буквально там місяць тому, чи навіть 3 тижні тому, до Києва приїздив Макс Корж. Йому коли заборонили в'їзд за часів Порошенка, в'їзд в Україну, тому що він відвідав тимчасово анексований Крим, окуповані території, а зараз йому знов цей в'їзд дозволили. Я думаю, може, і стільки було багато, навіть серед моїх знайомих, я не буду казати їх імена, я з ними теж говорив, навіть з двома посварився, менше з тим. Я кажу: слухай, ти приїхала з Донецьку, вибачте, зі Слов'янську. Ти виїхала звідти, коли обстрілювали оці орки проросійські, твою домівку, ти виїхала в Київ, ти зараз проукраїнська, ти зараз працюєш в медіа, ти реально робиш, і дякую тобі за це, що ти робиш плюс, що ти ось своїм прикладом, так само як кримські татари, які виїхали з Криму, полишивши там все, тут, на безпечній території, роблять все можливе, аби повернути Крим. І от я й кажу, ти робиш все, за це тобі дякую, але ти ходиш на Макса Коржа, який у 15-му році виступав в Криму, в 16-му році виступав в Криму, там був Севастополь, потім Ялта, де він так само дуже гучно кричав: «Спасибо тебе, русский город, за те, що приїхав». А минулого року, 18-го, він виступав в Донецьку. В Донецьку, в якомусь місцевому клубі. Це не пояснити. Донецьк. Це не пояснити. Де? Знаєш, дуже яскравий приклад, це коли... І ось до чого я казав, вона ходила на його концерт і дякувала йому. Я кажу: ну як? Це ж твоя домівка. Це ж музика. Музика вне політики. Ну це бред повний, тому що музика не може бути поза політикою. Більше того, пан Богдан, який ходив на концерт Артура Пірашкова, це теж лютий треш. Але ще більш жахливо. От мені здається, що це настільки кінематографічно, утопічно і драматично, що це просто не описати словами, але думаю, що ви зараз собі візуалізуєте. Це мама, яка поховала свого сина, який загинув на Сході. І вона ввечері сидить сама вдома, сина фотографія стоїть з перев'язаною стрічкою чорною. І мама в цей час дивиться в комп'ютері серіал «Мінти» російський, розумієш? І дивиться серіал, в якому фактично висловляються ті, хто вкрав в неї сина, вбив її сина. Оце от тобі яскравий приклад. Це Україна. Ось так от поки що наші мізки влаштовані, що ми не можемо зрозуміти, хто герой, хто антигерой. І як з цим боротися. Може, ми переживаємо, все це причина того, що ми переживаємо часи Радянщини? Саме так. Насправді, і Зеленський яскравий приклад. Росія і досі так живе. Да. В Росії немає виборів, немає там демократії, це зрозуміло. Так. А можливо,
є, ну вибачте за цинізм, але маленький плюс все ж таки є, що все ж таки якась притомна частина суспільства українського все ж таки от від того у нас і ці конфлікти міжособисті і незрозумілості, чому 13% до сих пір існують з такою позицією. Можливо, саме це і є якийсь переломний Саме так, момент? тому що одні ще лишилися в Радянському Союзі, в Комсомольській, а інші вже на підступі до Варшави. І от в тому то й велике питання. Але в чому позитив? Я знову-таки повторюся, мені здається, що це останнє коло очищення. І Зеленський же сам, по суті, постсовковий чоловік, який ще не зміг, незважаючи на гроші, статус і подорожі, і розвиток, я впевнена, саморозвитком він займався якимось елементарним. Він ще не перейшов в статус європейця сам внутрішньо. Що говорити про його оточення і про людей, які його обирають. Зеленський – це серіал «Свати» в яскравому розумінні цього слова. Я згадую, от зараз прямо при вас YouTube пролистую. Андрій Куликов, здається, про це сказав, що Зеленський, по суті, і є сам «Русський мір». Бо саме він от є автором ось цих оцих фільмів. Так, я зараз не знайду, на жаль, от тільки ви сказали і згадав. От до чого я вів так само, що, можливо, проблема ще вона приховувалась ще дуже-дуже довго за початок війни російсько-української, а не, як там пишуть деякі навіть, це Роман Скрипін опублікував у себе в Фейсбуці, фотографію, скрін зі своїх же коментарів під якимось постом, де якийсь діючий народний депутат назвав українсько-російською війною. Хочу всім сказати, у нас російсько-українська війна, тому що Україна не нападала на Росію, не окуповувала Кубань, Ростов-на-Дону і так далі. Тому це також дуже і дуже важливо. Завершуючи про Таїсію Повалій, мені була цікава просто думка. Я розумію, що наш Фейсбук не можна вважати, ну, телеканал ОТР не можна вважати за... Репрезентативним. Так, ну, не можна сказати, що там от зібрані всі думки, зрозуміло, що там більш притомна частина людей, і це відповідає цим опитуванням, які ми зараз бачимо на екрані. Чи радієте ви анонсованому концерту Таїсії Повалій у Києві? 2500 людей взяли участь у цьому голосуванні, з них 98% вважають її зрадницею, і що це все зайве, а 2% так кажуть, що її не вистачало взагалі. Взагалі треба позбавляти громадянства тих виконавців, які виступають на території Російської Федерації зараз. Я про це абсолютно сміливо кажу. Кажуть, що частина цих виконавців, мовляв, допомагає приховано українській армії. А що приховано? Грошей хочеться більше. Тому що якщо скажеш, що допомагаєш, тебе там десь забанять, на корпоративне не покличуть. Ну, це позиція брехуна, підлабузника і труса. Тому я вважаю, що таких, як Повалій, треба позбавляти громадянства. І тоді хай приїжджає в гості на сало і їде назад.